Добрий вечір. Журналісти програми «Телевізійні новини Миколаївщини» підготували огляд сьогоднішніх подій. У студії працює Тетяна Філіпова. Вшанували героїв минулої війни та сьогодення. 28 березня миколаївці відзначають 74-ту річницю визволення міста від нацистських окупантів. Зранку городяни поклали квіти до вічного вогню та меморіалу десанту Костянтина Ольшанського. Пісні часів Другої світової, червоні гвоздики. Біля меморіалу зібрались військові, громадські діячі, жителі Миколаєва. На жаль, вже не побачиш у такі дні ветеранів Другої світової. Через вік та стан здоров'я вони вже не мають змоги брати участь в урочистостях. В далекому 1944 році робили вони все, аби звільнити Миколаїв. Ці березневі дні вписали в історію імена 68 десантників. Але в такі дні дякують усім, хто воював на фронтах Другої світової. Так вийшло, що мій дідусь теж учасник бойових дій, учасник Другої світової війни, воював, був неодноразово ранений, вижив. Поэтому, естественно, я пришел, как и все нормальные горожане, отдать дань уважения тем людям, которые освобождали наш город от фашистов, от немецкой оккупации. Щоправда, молоді на заході не було. Квіти до меморіалу десантників Костянтина Ольшанського та вічного вогню поклали здебільшого люди похилого віку. Останню шану героям віддали також автоматними залпами під державний гімн України. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Дороги Р-55 на ділянці села Восіяцьке до селища міського типу Єланець та Т-15-10 від Єланця до Нової Одеси відремонтують. Роботи розпочнуться вже 29 березня. Про це повідомляють на офіційному сайті Миколаївської облдержадміністрації. Цього року виділено 300 мільйонів гривень. Також звернуться до Укравтодору щодо виділення додаткового фінансування на експлуатаційне утримання доріг. Нагадаємо, 26 березня з 7 ранку дорогу з Кропивницького на Миколаїв перекрили протестувальники. Заблокували рух жителі села Восіяцьке Миколаївської області. Вимагали, аби влада нарешті звернула увагу на стан тутешніх доріг та відремонтувала їх. Через протест утворився затор із фур. Вчора о 7 вечора обмеження руху для транспортних засобів було зняте. Громадяни погодилися чекати до 29 березня. Кажуть, якщо ремонт не розпочнеться, поновлять акції протесту. Проте, за словами виконуючого обов'язки начальника служби автомобільних доріг Андрія Максименка, роботи з відновлення траси вже розпочали. Зараз в процесі забезпечення намагаємося забезпечити проїзд. Це підсипка щебнем, де крупної фракції, планування території грейдером. Працює два грейдери, погрузчик, техніка підвозить щебень. Тут в процесі воду спускають робітники. В такому режимі будемо поки що працювати. Продовжуємо випуск. Проекти, що перемогли в голосуванні громадського бюджету, незабаром почнуть втілювати в життя. Їхні автори отримали сертифікати переможців та консультації від фахівців. Практику використання бюджетних коштів на громадські проекти в Миколаєві запровадили вперше, хоча сама ідея вже реалізована у трьох містах України. Досвід уже перших етапів говорить про те, що впровадження практики громадських ініціатив є дієвим механізмом налагодження взаємодії громадськості і виконавчих органів влади. Дуже радувала активність громадян під час подання проєктів і також етап голосування. За результатами голосування перемогу здобули 28 проєктів. З них 9 великих та 19 малих на загальну суму 10 мільйонів гривень. Експертну оцінку робіт та інформаційний супровід надали міжнародні організації. Особливу увагу приділяли суспільній важливості запропонованих ідей. Це було не тільки ідея одного якогось мешканця району, а щоб люди вийшли, обговорили, знайшли якісь спільні проблеми, які можна вирішити за рахунок громадського бюджету. Щоб це був проєкт не однієї людини, а проєкт, який вирішував проблеми цілого там
якоїсь маленької громади. Саме цей критерій допоміг перемогти проєкту «Котигорошко». Нагадаємо, що його кошторис трохи перевищував залишок коштів, передбачених на великі проєкти. Експерти дозволили автору Денису Брашковському скоригувати суму, щоб опинитись серед переможців. В связи с тем, что мы первый год реализуем этот проект, громадский бюджет, и не все в положениях еще внятно и четко прописано, как решать такие ситуации, как последний проект, который идет уже, скажем так, в пограничной зоне, и сумма на него может быть недостаточна. Вот. Ну, мы тогда приняли взвешенное решение. Серед переможців – проекти, що стосуються багатьох галузей, чимало освітянських. Зокрема, створення центру для занять робототехнікою. Сучасним дітям це кава, конструювання і виклик часу – це, звичайно, робототехніка. Ну, будемо відвертими, економічні реалії такі, що батьки не спроможні купувати дорогі конструктори для дітей. І в освіті, на жаль, немає, скажімо так, зайвих коштів для того, щоб здійснювати закупівлі дорогих комплектів, наприклад, лего. Зараз вже розпочався пошук викладачів для центру, а приміщення вже виділено. Центр працюватиме на базі будинку вчителя. Займатися там зможуть всі бажаючі учні миколаївських шкіл. Переймаються городяни благоустроєм рідного міста. В Корабельному районі вже 2 роки займаються облаштуванням скверу «Біла акація». Там зробили доріжки, встановили освітлення. Майже завершені роботи зі створення дендропарку. На нього й витратять кошти. В ході, скажімо, оформлення документів, мы уже сами приобрели и статую фонтан, и заборчик, и осталось у нас только приобрести деревья. Поэтому весь наш малый проект, вся сумма, около 200 тысяч, 190, были запланированы на приобретение редких сортов деревьев. После нагородження та вручення сертифікатів всі переможці проекту «Громадський бюджет» поспілкувалися з учасниками подібної акції з міста Кропивницький. Там голосування і виділення коштів, а також реалізація громадських ініціатив відбулось у 2016 році. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Новини культури. У Миколаївському театрі «Ляльок» відбулося подвійне свято. У Всесвітній день театру 27 березня давали прем'єрний показ спектаклю для дорослих «Любов, любов» за мотивами твору Бокаччо «Декамерон». Театральне дійство розпочинається вже у фойє, де актори фотографують відвідувачів, наносять їм на обличчя грим, причісують. Сюжет побудований на тому, що видатний режисер Федеріко Феліні знімає кіно на тему Декамерона. Тому з порогу були задіяні і глядачі. І у нас вся площадка театру – це зйомочна площадка. Здесь, іменно здесь. Мы готовим зрителя, это у нас масса, массовка спектакля, действующие лица спектакля. Мы гримируем, вот, причесываем, как положено. Делаем фотопробы, видеопробы, для того, чтобы они потом снялись в этом уникальном фильме. Насправді, вперше спектакль «Декамерон» за мотивами твору Бокаччо у нашому театрі «Ляльок» показали ще 2008 року. З часом колектив театру змінився, прийшли молоді актори. І виставу вирішили поновити. Участь у постановці беруть навіть технічні працівники. Прем'єра – це друга редакція. Це просто друга редакція в зв'язку з тим, що сам театр став молодше. Половина труби – молодих артистів. І тому ми вирішили зробити от вторую редакцію того спектаклю. Як і в житті, в цьому спектаклі є все. Конфлікти між чоловіком та жінкою, між режисером та продюсером, є вибір між творчістю та грошима. Втім, головною темою залишається любов. Любов, любов, любов. Все заложено в самому названні. Ах, любов, любов. О том, що треба любити. І, мабуть, немножечко отходя от Декамерона, уже сейчас можно сказать и о том, что у нас в Украине не хватает любви. Любви, наверное, к ближнему, любви к своей родине у некоторых не хватает. Начав о любви земной между мужчиной и женщиной, люди, выйдя отсюда, продолжат своими мыслями размышлять о любви к детям, к обществу, друг к другу.
Серед глядачів виявилися як ті, що вже бачили Декамерон на миколаївській сцені, так і ті, хто тільки відкриває для себе театр «Ляльок». Дело в том, что я его уже когда-то видела, а теперь у меня ностальгия. Я решила это возобновить в памяти и, может, совсем по-другому воспринять это. С удовольствием посмотрю. Я не разделяю детские спектакли, взрослые спектакли. Жду хороших эмоций, хорошего настроения. Вот. Ну, соответственно, постановки хорошие. Вот. Ну, и вообще мне нравится театр, да, вот. И приятно провести время с супругой. «Декамерон» – не єдиний спектакль для дорослих у репертуарі театру. Втім, щодо наступних прем'єр у театрі зберігають інтригу. Про них глядачі дізнаються з театральних афіш. Тетяна Філіпова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Цим сюжетом закінчуємо черговий випуск нашої програми. О 19-й годині в студії працюватиме Євгенія Голубова. Новин буде більше. До зустрічі завтра.